Ой, а хто це до нас тут завітав? Максимчик? І Мія? І Сашуня? І Надя? А ну давайте всі-всі-всі вмикайте камери, щоб ми всіх вас побачили. Супер! Як ми раді вас бачити, щоб ви тільки знали. Ну що, розумнички наші? Хоч ви і розумнички, але знання завжди потрібно поповнювати. І для цього наші спікери працюють кожного дня, щоб вам дати нові знання і щоб ви були ще більшими розумничками. Будемо починати. Пані Світлана вас уже чекає. Вам гарного заняття, гарного настрою. Почали. Доброго, добрюсінького дня. Я думаю, що традиція такого вітання від пані Світлани вам уже знайома. Покажіть мені, що ви мене бачите, якось мені махніть, покивайте, покрутіть головою, щоб я бачила усіх, хто сьогодні доєднався до нашого заняття. Бачу, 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 дякую. І навіть язичками вже мені тут покрутили. Так, Сашуля навіть танець танцювали. Прекрасно. Ага, Наталі бачу. А от, друзі, для того, щоб перевірити, як всі мене почули і побачили, як всі готові сьогодні працювати, ми з вами проведемо одне логічне завдання. Ось таку вправу, дуже веселу руханку, ми колись її вже робили. Називається вона голова, плечі, коліна, пальці. Але так як я ваші коліна не бачу, тому ми слово коліна замінимо на носик. Давайте з вами спробуємо спочатку зробити це повільно. Поїхали. Голова, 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 плечі, носик, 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 пальці. Ще разок. Голова, плечі, носик, пальці. Ще швидше. Голова, плечі, носик, пальці. І ще швидше. Голова, плечі, носик, пальці. А тепер, друзі мої, бачу, всі зацікавились цією грою. А тепер я вас збираюся плутати. Подивимося, хто з вас найуважніший. Діма, Настя, Артур, Рості. Всіх бачу і навіть Мартина. Поїхали. Голова, плечі, носик, пальці. Носик. Носик. Ага. Плечі. Пальці. Носик. Голова. У кого де голова? Плечі. Носик. Пальці. Голова, носик, плечі, пальці. Голова, носик, плечі, пальці. Голова. Плечі. Носик. Пальці. Покрутили мені пальцями, покивали, показали, що ви супер молодці. Отже, друзі мої, сьогодні ми ці частини тіла будемо використовувати для того, щоб гарно рахувати. І я хочу почати такого запитання. Скажіть, будь ласка, яку цифру, яке число ви бачите зараз на екрані? Настя Капельченко, Настюш. Це число? Сім. Скажи повне речення. Це число? Це число сім. Чудово. А тепер давайте з вами назвемо декілька фактів, які ви знаєте про число сім. Артур Пеньковський, скажи, будь ласка, яке число стоїть перед числом сім? Перед числом сім. Перед. Перед десять. Ага, а як думає Діма Бакулєй? Діма, перед числом 7 стоїть яке число? 6. Ага, це правильна відповідь. 6. Бачите, я вас зловила. Дякую, Діма, молодець. Максимчик, скажи, будь ласка, а можеш порахувати до 7, починаючи від 1? 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Чудово, дякую. Льоша, Олексій, я пам'ятаю, як тебе вже звуть. Льош, ти мене чуєш? Скажи, будь ласка, а де в природі зустрічається число і цифра 7?
Як ти пам'ятаєш, ми малювали таку дуже красиву явище природнє, у ній є 7 кольорів. Коли пройде сон, дощик, сонечко. Як? Веселка. Молодець, веселка, звичайно, прекрасно. Ростик, запитання до тебе. Скажи, будь ласка, а скільки було у кози козенят? 7. У кози? 7. У кози. 7. Скажи повне речення. У кози було 7. Козенят. Правильно. Так, Мартин, не спи. І скажи нам, будь ласка, а скільки пелюсточок у квітки семицвітки? А хто пам'ятає, той вже руку тримає. Надюша. Надюш, у квітки самоцвітки? 5. 5. А Наташа Чікал точно знає, що їх? 7. 7, звичайно. Ми малювали цю квітку семицвітку. Діти, дивіться, навіть у слові семицвітка сховалася цифра 7. Отже, якщо ми зараз попрацювали з вами саме з цим числом і цифрою 7, то може сказати Таня, з яким же числом ми продовжуємо сьогодні працювати? Танюш, чи ти не Таня? Таня. Таня, Танюш, з яким числом ми продовжуємо працювати? 7. Подивіться. Правильно, молодець, ми продовжуємо працювати сьогодні з числом 7. Діти, подивіться, будь ласка. Якщо я зараз отак от покажу вам ще ось такий предмет. Що це таке? Уже я бачу, що Саша Куц тяне руку. Да, Саш? Що це таке? Прапор. Прапор якої країни? України. України. Отже, діти, подивіться, сьогодні я поєднала ці два предмети. Число 7 і прапор України, тому що сьогодні ми будемо з вами дізнаватися 7 цікавих фактів про Україну. Якщо ви готові, покажіть мені лайк. І я бачу, що всі готові подорожувати і дізнаватися нашою країною. Добре, от зараз ми і перший факт перевіримо, як ви і що знаєте. Вибачте, хвилинку. Так. Скажіть, будь ласка, а дуже хоче відповісти Сашуня, да, Сашуль? Я от прям бачу, як руку тяне, да. Скажи, будь ласка, скільки дітей ти бачиш на малюнку? 2. На малюнку. Я на малюнку бачу. Двоє. Скажи, а якою цифрою ми позначимо двох дітей? Якою цифрою ми позначимо? Двоєю. Цифрою? 2. Цифрою 2. Абсолютно правильно, цифрою 2. А скажи, Сашуля, а як назвати оцих дітей? Хто, якщо вони живуть в Україні, хто вони? Хто вони? Вони українські. Супер, дякую. Отже, перше число ми відгадали. Скажи, будь ласка, Даніель Берг, так? Скажи, будь ласка, а скільки державних символів України ти пам'ятаєш? Один з них я вже сьогодні вам показала. Давайте пригадаємо їх і назвемо. Перший – це Даніель. Прапор. Другий. Надюша, давай. Герб. І третій? Гімн, діти. Пам'ятаєте, ми казали, що пісня така, так? Герб. Отже, у нас скільки, Таня, державних символів України? 3. 3. Молодчинка. Далі. Скажи, будь ласка, Ліруся, Гладиш. Лірусь, ти тут? Добрий день. Да. Скажи, будь ласка, скільки всього соняшників зображено на малюнку? 4. 4. Якою цифрою позначимо? 4. Молодець. Наташа Чікал. 4. Порахуй, будь ласка, скільки літер в слові Україна?
І назви це число. Сім. Сім. Позначимо цифрою. Сім. Але... Кажи, кажи. Я знаю сім України. Ага. Отже, давайте перевіримо. Перевіримо, чи правильно ми з вами назвали ці факти. І чи з'явиться у нас тут ті числа, які ми тільки що з вами відкрили? Так, є. Скажи, будь ласка, Артур Пеньковський, не спи. Артурчик, скажи, будь ласка. Не спиш? Чудово. Скажи, будь ласка, яких чисел не вистачає у цьому ряду? 1, 5, 6. Супер. Скажи, будь ласка, Саша Куц. Яке найбільше число у ряду? 7. Найбільше число 7. Саша, яке найменше? 1. Абсолютно правильно. Дякую, молодчинка. Супер. Далі. Скажи, будь ласка, Женя Курявченко, здається, так? Женя, правильно я назвала? Да. Скажи, будь ласка, да. Яке число стоїть перед числом 5? Перед числом 5. Аня, 4. Аня Халімон, яке число стоїть після числа 6? 7. Чудово. Міша Войченко, скажи, будь ласка, а яке число... які числа більші, ніж 1, але менші, ніж 5? Більше, ніж 1, але менше, ніж 5. Давай разом дивимося. Більше, ніж 1, менше, ніж 5. Які це числа? Називай зі мною. 2. 2. Ще. 3. 3 і? 4. І 4. Скажи, будь ласка, Тимурчик, яке число стоїть останнім? 7. 7. І ми переходимо до першого факту. Скажи, будь ласка, Мартин, що ти бачиш зараз на екрані? Що це таке залізне тут намальоване? Монети, так? Монети. Діти, справа в тому, що українська гривня є однією з 5 найкрасивіших валют світу. От зараз Наташа Чікал назве нам номінали монет. На першому малюнку скільки монет, якої вартості монета, Наташа? 10. 10 чого? Кабанів, гривень чи ховрахів? Гривень. Але дивіться, одна гривня – це 100 гривень. Стоп. Це 100 копійок. 100 копійок. Так, поки що ми про копійки не говоримо. Наташа, на другому малюнку монета. 2 гривні. На третьому? 5 гривень. І остання? І одна гривня, так. Діма Бакулей, назви, будь ласка, найбільш вартісну монету. Найбільш вартісну. 10. 10. А найменш вартісну? 1. Чудово. Ліруся Гладиш, скажи, будь ласка, які монети більше за 1 гривню, але менші за 10 гривень? Лір. Більші за 1, менші за 10. 2,5. 2,5 гривень, правильно. Дуже добре. Надюша, загоруй. Так. Скажи, розстав, будь ласка, ці монети від меншої до більшої. 1, 2, 5. І? 10. 10. Супер. А тепер, Таня, допоможи, будь ласка,
дітям розставити монети від більшого до меншого. Танюша, від більшого до меншого. 10. Далі. 5. Так. 2. 1. 1. Чудово. Наташа Чикал, скажи, будь ласка, яке число і цифру ми ще не вчили? 10 не вчили. Діти, зараз ми з вами пригадаємо, як пишуться ті цифри, які ми вже з вами вивчили. Це цифри 1, 2 і 5. Візьміть, будь ласка, листочок, свою клітинку чи зошиток і запишіть, будь ласка, числа цифрами 1, 2 і 5 у порядку зростання від меншого до більшого. І хто вже написав, покажіть мені, будь ласка, перед собою ручку, бо я вже знаю, що в нас є дуже-дуже кмітливі діти. Міланочка, ти хочеш щось запитати, рибка моя? Ні. Добре, пишемо поки що. Угу. І показуємо, що ви справились з завданням. Сашуля справилася. Саш, скажи, будь ласка, а яке число, бачу. Скажи, а яке число заховалося між числами 2 і 5? Або два числа, так? Які числа сховалися між числом 2 і 5? 3 і 4. Абсолютно правильно. Надюша, а розташуй тепер ці цифри навпаки. Навпаки, ззаду наперед, від більшого до меншого. 10. Ні, дивимось на цей ряд. 1, 2, 5, а тепер його читаємо навпаки. 5, 2, 1. Супер, діти, а тепер нижче запишіть ці цифри у порядку спадання від більшого до меншого. Від більшого до меншого. І хто написав, будь ласка, просигналізуйте мені перед собою ручкою чи олівчиком, чим ви пишете. А я бачу, які всі сумлінні. Бачу Настюша, Максимчик дописує, Мартин уже навіть і відпочити встиг, так? Угу, бачу, Анечка Халімон, бачу. Отже, друзі мої, факт номер один – це наша монета гривня. Так, Емілія Дубінська, бачу, прекрасно. Переходимо до другого факту. Емілія, а що зображено ось на екрані? Як ти думаєш, що це таке? Земля. Земля. Правильно, діти. Наша українська земля найродючіша. Називається вона чорнозем. З виключеною камерою повторіть за мною. Чорнозем. Чорнозем. Чудова, дуже родюча земля. І зараз ми з вами спробуємо. Так, а Тимурчик хоче щось сказати. Скажи, Тимурчик. Знаєш, то у мене є кое-что. Зараз. Ось чоловічок. Зрозуміла, поділишся з нами у коментарях. А ми з вами говоримо про чорнозем і йдемо збирати урожай. Ростик, прокидайся і скажи, який же урожай ми будемо збирати сьогодні на українських полях та в садах. Ростик, що будемо збирати? Куники. Полуницю ще. Що це? Капусти. Чудово. Максим, допомагай. Що ще? Гарбуз. Прекрасно. Ще? Малина. Ага. Ще? Огірок. Чудово. Діма Бакулей продовжує. Яблуко. Так, що ще? Банани. І? Ананаси. Прекрасно. Наташа Чикал, скажи, будь ласка, чого більше виростили у саду? Полуниці чи яблук? Полуниці. Тому що? Що їх 5, а яблук одне. А 5 більше, ніж? 1. Абсолютно правильно. Настя Копильченко, скажи, будь ласка, чого більше на городі, капусти чи огірків? Їх одинаково. Тому що? Тому що
Їх по шість. Їх по скільки? По три. По три. А три дорівнює? Шість. Три дорівнює трьом. Так, Настюша, ми їх не додаємо. Так, Сережа Орлов, скажи, будь ласка, чого більше, гарбузів чи малини? Малини. А чого менше, гарбузів чи малини? Гарбузів. Гарбузів менше, ніж малини, тому що? Тому що два гарбуза, а чотири... Малинки, так? Два менше чотирьох. Дякую, супер, молодчинка. Далі. Міша Войченко, чого більше, бананів чи ананасів? Ананасів. Ананасів, давай порахуємо банани. Один, два, три, чотири, п'ять. Рахуємо ананаси. Один, два, три, чотири, п'ять. Так чого більше, Міша? Чого більше? Олександра Ханіна, чого більше, Сашуля? Олександра Ханіна. Говори. А я думаю, що більше, чого менше. Ананас. Ананас. А ми тільки що порахували. Настюша, загоруй, чого більше, менше, чи що там треба сказати? Яка їх кількість? Кажи, ти, Надя, кажи, чого більше, ананасів чи бананів? Ананасів чи бананів? Їх однаково, їх по п'ять, тоді ставимо знак дорівнює. Скажи, будь ласка, Мія, тільки що десь бачила Мію і не встигла включити мікрофон. Якщо можна, допоможіть, будь ласка. Мія, ти мене чуєш? Гляджу Мію, зараз секундочку, Мія. Зникла. Ага, Мія, скажи, будь ласка, а що... Тут зайве на малюнку. Що з цих овочів, фруктів і ягод зайве? І чому? А хто знає, руку тягне. Малина і полуниця. Ти думаєш, що малина і полуниця. А Діма Бакулєй точно знає, що зайве тут хто? Що? Ананаси і банани. Абсолютна правда. Чого, Діма? Вони дорівні. Ні. Ха, як я вас спіймала. Хто знає, руку тягне? Наташа чекала, ну-ка подумай, прояви. Артур знає, Пеньковський. А вони ростуть на землі. В Україні ростуть банани і ананаси. Точно, точно, правильно, супер, клас. Молодці, друзі мої, і ми переходимо до третього факту. Про Україну. Діти, ви знаєте, що Україна – це дуже технологічна країна. У нашій країні виготовляють і автомобілі, і сільськогосподарську техніку, трактори, комбайни, сівалки і так далі. Так. А ще в нашій країні виготовляють запчастини до літаків. І ось найбільший літак України, до речі, хто знає, як він називається? Мія знає. Мія, включаю. Самоліт України. Да, а як він називається? Ліруся, гладиш. Мрія. Мрія, да, таке гарне слово мрія. Так от, друзі мої, це найбільший, найпотужніший транспортний літак у світі. На сьогоднішній день, на жаль, його знищили, але обов'язково, він же називається мрія, то в дуже близькому майбутньому його обов'язково розбудують, так? І збудують новий. І тому я вам пропоную зараз стати такими розробниками уявними нашої великої мрії і скласти наш літак із геометричних фігур. Прокидається у нас Ростик уже тягне руку. Ростик, скажи, будь ласка, з яких фігур геометричних складається літак? Красний. Ні-ні-ні. Фігур. Трикутник. Трикутник ще? Трапеція. Ну, трапецію не бачу, ну нехай буде, розберемося. Ромб. Трикутник. Квадрат. Квадрат. Угу. Ще?
Чотири кутних. Емілія Дубінська, скажи, будь ласка, скільки трикутників у цьому літаку? Зі скількох трикутників складається? Один, два, три, чотири, п'ять. П'яти. А Рома нам точно докаже і назве, яких кольорів тут зображені трикутники. Поїхали, Рома. Беремо з найбільшого, давай. Красний, червоний. Червоний. Тепер такий же самий, але перевернутий унизу. Жовтий. Ага. Далі. Зелений. Угу. Далі. Блакитний. Так. І останній. Голубий. Ну, бірюзовий, так? Прекрасно. Чудово. Олексій, назви, будь ласка, якого кольору квадрат? Помаранчевий. Помаранчевий, так, є. А Тимурчик назве якого кольору чотирикутник? Так, поки Тимурчик думає, Емілія. Якого кольору чотирикутник? Фіолетового. Скажи, будь ласка, Діма Бакулєй, а яких фігур на малюнку найбільше? Чотирикутників, ти думаєш? А Настя Копильченко що скаже? Яких фігур більше? Трикутники. Звичайно, трикутників. Отже, діти, ми з вами і третій факт розгадали. А тепер подивіться, будь ласка, на предмети, які з'явилися на екрані, і скажіть, як їх можна назвати? Хто знає, піднімає руку. Сергій Орлов стоїть на голові, а Любомирчик відповідає. Що це таке? Інструменти. А що це за інструменти? Може, це лікарняні, медицинські інструменти? Ні. А які? Музичні. Музичні. Діти, а хто знає? Максимчик, знаєш ти, як називаються ці музичні інструменти? А я вам підказую, а ви за мною повторюєте за камерою. Бандура, бандура. І сопілка. І сопілка, так? Це такі народні музичні інструменти, які є тільки в Україні. Це наші національні музичні інструменти. Тому можна сказати, що наша країна музична країна, так? Музична. До речі, скажи, будь ласка, Наташа Чікал, а яких співаків ти знаєш українських? А хто знає, руку піднімає, поки Наталі думає. Так, бачу, Мія руку тягне, ага. Оля Полякова. Чудово, Любомирчик. Скрябин. Ага, Аня Халімон. Дідзю. Супер. Сашуня. Антитіла. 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 І Олег Вінник, звичайно. Так от, друзі мої, найбільшим, найдовшим музичним інструментом в Україні вважається, подивіться, називається, бачите, який довгий-придовгий, називається такий музичний інструмент трембіта, повторіть за мною, трембіта, і довжина його сягає до 8 метрів. Тобто якраз не менше, ніж 7. Те, що ми з вами, цифра, про яку ми сьогодні говоримо. Ви сказали, яких ви знаєте співаків, а тепер пригадайте, в цьому році Україна брала участь у міжнародному пісенному конкурсі «Євробачення». Скажіть, будь ласка, хто пам'ятає, як називається група, з якою вона перемогла? Яка перемогла? Максимчик?
Калуш. Калуш. А яка пісня? Стефані. Звичайно. І я зараз вас запрошую трішки перепочити з таким чудовим четвертим фактом і трішки порухатися саме під цю чудову пісню. Піднімаємося. Поїхали. Приготувалися? Поїхали. Любомирчик. Розминаємо, трикутничок зробили. На скакалці скачемо. А хто так уміє? Коліна в нас уже були сьогодні. О, бачите, які фігури ми тут рахуємо, да? Молодці! А тепер приземляємося. Я бачу, що ви теж дуже-дуже артистичні, і майбутні тут точно будуть артисти і танцюристи, співаки, так? Діти, переходимо до п'ятого факту. Скажіть, будь ласка, що зображено на екрані? Богданчик, що зображено на екрані? Квіти і ягоди. Квіти і ягоди. А можеш назвати ті квіти і ягоди, які тобі відомі? Ну, саме любима моя, ето із України, ето, вот этот, ето, ну, подсолнік. А українською мовою скажи соняшник. Соняшник. Угу. Іланочка, чи соняшник уже назвали? Які ще рослини тобі тут відомі? Вишня. Мак. Так. Маки, добре, Любомирчик. Маки сказали. Руку тягне ще Емілія. Емілія. Калина. Калина, супер. Сережа Орлов. Діти, а як називається оця рослина синього кольору? Наташа знає, Наталі? Волошка. Супер. І останнє. Усі, мені відомі усі. Соняшник, калина, волошка, мак, чорнобривці. Супер, і чорнобривці. Отже, друзі, п'ятий факт про Україну розкаже нам про рослини, народні символи України. Ви їх зараз назвали. І за допомогою калини, а ви ж пам'ятаєте, що сьогодні ми говоримо про чарівне число 7, за допомогою кетягів калини ми складемо і утворимо склад числа 7. Подивіться, будь ласка, на грона калини. Бачите, у них є ягідки. Нам треба назвати кількість ягодок, які вже є на гроні, а потім додати стільки, щоб їх стало 7. Надя, спробуй, будь ласка, почати. Скажи, будь ласка, скільки зараз на першому гроні ягідок? Порахувала? 15. А, на першому. На першому, Женя Курявченко. 6. 6. Скільки треба, Женя, ще сюди домалювати, щоб стало їх 7? 1. Давай перевіримо. Точно 1. Значить, число 7 – це 6 і... Жень. Число 7 – це 6 і… Женя вже вимкнула мікрофон. А, Женя вимкнула. Так, Даніель Бер.
7 – це 6 і? 6 і? 1. Так, слідкуй, будь ласка. Максим, скажи, будь ласка, скільки ягідок на наступному гроні? 5. 5. Скільки, Максимчик, ще треба домалювати, щоб стало 7? Дивися і рахуєш зі мною. Скільки вилетіло? 3. А тепер будь уважним. Ще 2. Разок. 2. Ага, 2. Значить, 7 – це 5 і? І? 2. І 2. Мія тягне руку. Мія, скажи, на третьому гроні скільки ягідок? 4. 4. Мія, а тепер уважно слідкуй, скільки ще з'явиться, щоб їх стало 7. Треба прибавити, що... Скільки з'явилось? І ще 3. Тому що 7 – це 4 і? 3. 3. Супер. Далі дуже-дуже хоче і прямо не може вже втримати свою руку. Щось я не бачу таких бажаючих. Діма Бакулєй, звичайно. Діма, скажи, будь ласка, скільки ягідок на наступному гроні? 3. А тепер рахуй, скільки треба ще додати, щоб стало 7. 4. 4, тому що 7 – це 3 і? 4. І 4, чудово. Так, так, так. У нас підняті ручки у Міланочки, у Даніеля. Ну, я начебто Даніеля тільки що запитувала, хотіла Романа спитати. Давайте Мілану. Міланочка, ти нас чуєш? Так. Скажи, будь ласка, скільки ягідок на наступному гроні? 2. 2. А тепер порахуй разом зі мною, скільки ще треба додати, щоб стало 7. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5. А тепер скажи, будь ласка, число 7 – це 2 і? Яке число з'явилося? 2 і? 5. 5. Тимурчик, для тебе останнє. Скажи, будь ласка, о-о-о, помилочка сталася. Так, на останньому у нас має бути тільки одна ягідка. Одна. А тепер скажи, будь ласка, Тимурчик, скільки треба ще сюди додати, щоб стало їх 7? Ром, порахував? Три, 5, 6. Скільки треба ще додати? 6. 6. Тому що 7 – це 1 і 6. Отже, друзі мої, ми зараз з вами не тільки порахували грона, є на гронах калини, а іще і склали склад числа 7. І дома за бажанням ви зможете обов'язково його повторити. Так? Ну що ж, друзі мої, у нас на підході 7-й факт. Як ти думаєш, Саша Куц, хто це і що це зображено на малюнку? Поля, що зображено на малюнку? На встиг, да. Саша, активний мікрофончик, можеш говорити. Саша, слухаємо, так. Що це на малюнку? І поки Саша знову... Що-що? Ну, я не зрозуміла. Аня Халімон, яка крутиться і вже точно знає, що ж це на малюнку зображено. Або хто це? Картини. Картини. А хто тоді оці жіночки? Українки. Українки. А чого, яке вони мають значення до цих картин, відношення? Як ти думаєш? Я не знаю. Те, що я хотіла сказати, я на всіх заняттях була не дома. Я зрозуміла. Діти, насправді оці жінки, які зображені на фото, це художниці, які, українські художниці Катерина Білокур,
і Марія Приймаченко, які малюють, пишуть, писали ось такі картини. Да? І ви бачите, що на картинах вони зображували саме і рослинний світ, і тваринний світ, і людей, які притаманні Україні. Так? Тому що наша країна – це країна митців, художників і живописців. Так? І багато картинних галерей в усіх містах України. Я думаю, що, можливо, згодом ви обов'язково попросите батьків і сходите подивитися у картинні галереї у своєму місті. І я зараз вам теж пропоную уявити себе майбутніми художниками і намалювати свою картину Україну, використовуючи геометричні фігури. Скажи, будь ласка, Міланочка, що зображено на першому малюнку? На першому. Прапор. Скажи, будь ласка, які фігури використані для того, щоб намалювати прапор України? Які фігури? Прямокутник. Прямокутники, правильно. А ще пряма лінія, так? Пряма. Добре. Любомирчик, скажи, будь ласка, на другому малюнку що зображено? Сонце. Скажи, які геометричні фігури використані для того, щоб намалювати сонце, яке сьогодні дуже припікає в Україні? Круг. Круг. І? І? Трикутнички чи що? Трикутнички, абсолютно правильно. Трикутник. Рома, а скажи, а на третьому малюнку що намальовано? Будинок. З яких фігур складається будинок? Квадрат та трикутник. Абсолютно правильно. І зараз, шановні мої майбутні художники, використовуючи ці три малюнки, намалюйте свою картину України. А я поділюся з вами своєю. Подивіться. Отака. Бачите, який у мене вийшла картина? А у вас є 2 хвилинки для того, щоб намалювати свою і поділитися з нами. А можна ще використати для свого малюнку і ті рослини – народні символи, і можна використати і літак мрію десь, да, поставити. І бандуру разом з трембітою. Давайте 3 хвилиночки вам на виконання цієї роботи. У Емілії піднята ручка. Емілія, запитання, чи ти забула опустити? Я ще кое-что делаю. Добре, працюй. Так, так, так. Діти, якщо комусь щось не зрозуміло, піднімаємо руку і запитуємо. І не забуваємо ділитися своїми враженнями, своїми роботами у коментарях. Любомирчик, я бачу, що ти не малюєш. Розкажи нам, будь ласка, з якого ти міста? Рівне. Рівне. Міста Рівне, так? Скажи, будь ласка, у вас в Рівному сьогодні яка погода? Сонце. Сонце, так? Така, як у мене на малюночку. Добре. Угу. Не соромся, бери олівчик і намалюй. Угу. Дітки, хто виконав роботу, можете поділитися, показати її в екран, а можете підняти просто ручку або перед собою показати ручку або олівець, якими ви працюєте. І розказати, поділитися своїм малюнком. Тимурчик? Зараз показую мою малюнок. Давай. Звісно, немножко десь і совав, ну. Ну, нічого, нічого, домалюєш, так. І не забувайте використовувати. Чи є бажаючі охочі поділитися? Так, я бачу, як всі старанно малюють. Справжні художники. Вікуся, добрий день. Щось я тебе сьогодні загубила. Як твої справи? Я малюю. Ти малюєш, ти молодчинка, я знаю. Угу.
Сережа Орлов, закінчив? Закінчив, да? Добре. Оля, тобі все вдалося? Отже, друзі мої, я сподіваюся побачити вашу картину України у наших коментарях. У вас є ще... Ага, бачу Рому. Ром, трошки ближче, будь ласка. Угу. Супер! От точно змалював один в один. Молодець. Скажи, будь ласка, тобі було важко? Ні, не дуже. Не було важко, так? Усі фігури зрозумілі, так? Угу. Добре. Так, Діма Бакулей. Я вже зробив. Бачу, бачу твій малюнок. Дякую. Настя Копильченко. У мене тут сонце намальовано, прапор та дом. Покажи нам, будь ласка, в екран. Ага. Бачу у Артурчика Пеньковського. Все вийшло, Артурчик? Так. Да. Ти щось іще домалював? Да. Да, тільки здесь я нарисував домик, прапор, чоловічка і пасхонник. Чудово, ще й соняшник, дуже круто. Отже, друзі мої, 6 фактів ми з вами вже розглянули, і у нас залишився лише один факт. Подивіться, будь ласка, і скажіть мені, хто зі мною згоден, що в Україні живуть найкращі діти? Покажіть мені 2 лайка, якщо ви згодні, що в Україні живуть найкращі діти. Ага, бачу, бачу. Так, а що це Артурчик Пеньковський мені не показує? Надюша, бачу, бачу. Ліруся, Наталя, угу, Максимчик, супер. Добре, а ви найкращі діти? Так, теж показали, так? Ну, а тепер найкращі діти України. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями. Якщо вам сьогодні все було зрозуміло на занятті, намалюйте червоне сердечко. Якщо ви сьогодні на занятті були не дуже зосереджені, жовте. І треба дома ще повторити, жовте. А якщо ви проспали все заняття, то тоді фіолетове. Давайте одну хвилиночку. Якщо все було зрозуміло, червоний, трошечки треба повторити, жовте. І якщо нічого не зрозуміло було, і я заснув або заснула на занятті, то фіолетове. Наташа Чікал, яке сердечко малюю? А якщо в мене немає червоного, то можна рожевий? Візьми рожевий або помаранчевий, так. Так. Впевнена, що всі сердечки будуть червоненькі. Дуже, я сподіваюся. Артурчик Пеньковський, у тебе якого кольору сердечко? Красний і жовтий. Ага, угу. Дуже добре. Так. Ліруся, гладиш, у тебе? Червоне. Червоне. А покажіть мені, підніміть руку, у кого червоне? Та майже у всіх. А підніміть руку, у кого фіолетове? Фух. Ну, я дуже рада і щаслива, що діти України справді все розуміють, бо вони найкращі. Отже, друзі мої, 7 фактів ми з вами розглянули, дещо запам'ятали. Що тобі запам'яталося, Тимурчик? Мені запам'яталось, коли ми рисували картину України. Чудово. Рома, що тобі було найлегше? Що мені було найлегше, це намалювати будинок, сонечко та прапор. Використовуючи геометричні фігури, так? Міша, так. Войченко, скажи, будь ласка, а з яким числом і цифрою ми продовжували сьогодні працювати? 7. 7, абсолютно правильно. І тому для найкращих українських дітей, які навчаються на поклику, я дарую вам ось таке жовто-блакитне українське серце своє. І всіх обіймаю. І ви себе теж можете обійняти, подякувати собі за роботу, подякуйте собі,
покажіть мені, що я собі дякую. І, друзі мої, ми з вами прощаємося до наступного заняття. Усіх обіймаю, цілую, люблю, бувайте. Пані Світлано, ми вам даруємо свої сердечки, ви вже їх забрали давно. Обожнюємо ваші заняття, було суперово. Всі наші дітки України дуже кмітливі, дуже гарно відзаймалися. Всіх обіймаємо, гарного всім дня. Слідкуйте за розвитком і приєднуйтеся до занять. До побачення.